Особисто я сподіваюся, що збірна Польщі сьогодні нам гарбуза не підсуне і виграє у збірну Англії. Я сподіваюся на такий ж результат, принаймні на нічию, можна сподіватися. Доброго ранку, як ви зрозуміли, знову про футбол. Останній матч відбору до чемпіонату світу. Сьогодні збірна України гратиме проти аутсайдера нашої групи, команди Сан-Марино. Гра хоча й не передбачає складного сценарію, але ці три очки потрібно взяти. Сан-Марино вкупі з Андорою єдині команди, які в нинішньому відборі не взяли бодай одного очка. До того ж, у Львові ми їх перемагали 9-0. На повторення схожого результату в Сан-Марино чекає Тарас Корнійок. Збірні України та Сан-Марино зіграють на Олімпійському. Щоправда, попри гучну назву, місцевий стадіон більше схожий на арени команд української першої ліги. Власне, сама країна Сан-Марино за площею та населенням не більша провінційного українського райцентру. Вся спортивна слава гірської держави вмістилась в невеличку кімнатку музей історії санмаринського спорту. Тут олімпійські медалі, щоправда, не головних ігор чотириріччя, а альтернативної олімпіади серед карликових країн Європи. Саме на честь цих змагань місцевий стадіон отримав назву «Олімпійський», навіть попри відсутність електронного табло. Стадіон такий, ну, то ж такий, і країна небольшая. Сумнівів щодо перемоги над любителями із Сан-Марино ні в кого немає. Господарі сьогоднішнього матчу за всю свою футбольну історію виграли лише один матч – 1-0 у Ліхтенштейну. Паралельно в Лондоні Англія прийматиме Польщу і в разі перемоги виграє нашу відбірну групу. Тоді на українців чекають стикові матчі за право зіграти на чемпіонаті світу. Та поки про можливих суперників думати рано. Коли вже будеш, як говориться, готовиться к чему-то конкретному, тогда уже будешь определять, действительно, там игр 5-6 надо будет просмотреть, собрать, просмотреть, оценить. Із Сан-Марино Тарас Корнюк та Олександр Терновий, «Факти», ICTV.